Кардіолог Олександр Штурман завідує відділенням неінвазивної кардіології в одній з найбільших лікарень на півночі Ізраїлю. Каже, Україну відвідує вже не вперше. До того ж, тут його коріння, батько походить з Вінниччини. Тому радий можливості поділитись досвідом із українськими лікарями. Олександр переконаний, що зможе як допомогти, так і сам чогось навчитись. Я бачу у вас огромне кількість врачей з гарячими очима, бажанням вчитися. С энтузиазмом это самое главное, потому что то, что определяет медицину, это прежде всего врач, медперсонал. Если есть люди, которые действительно энтузиасты своего дела и хотят помогать, это залог того, что у вас это все разовьется. Те какие-то нюансы, даже если есть какие-то отставания в техническом плане, это всегда временно, эти вещи изменяются. Обласний кардіолог Наталя Вівчар зазначає, що День ізраїльської медицини – хороша нагода поспілкуватися зі спеціалістами з країни, де медицина на вищому рівні. Каже, спеціально обрали кілька складних випадків захворювань, аби проконсультуватись. Ми зараз стоїмо на шляху реформ, на шляху реорганізації служби, зокрема кардіологічної в Тернопільській області, відкриття таких потужних відділень, як кардіохірургічне відділення. І тому такий досвід, таке спілкування завжди є цінним. Воно дає нам якісь моменти, на які акценти, на які ми маємо розставити в своїй роботі. Зокрема, сьогодні ми обговорювали власне структуру відділень, які є в ізраїльській клініці, інтенсивність їхньої роботи, методики їхньої роботи. Цей досвід, який сьогодні є в Ізраїлі, ми хочемо його десь прийняти, і оті всі найкращі речі, які сьогодні працюють в Ізраїлі, ми також хочемо втілити якраз в нашу систему охорони здоров'я. Ізраїльські медики оглянули пацієнтів кардіологічного, офтальмологічного та ортопедичного відділення, а також провели кілька безкоштовних прийомів. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.